Олександр Трофименко, ілюзіоніст, мах, чародій, я б сказав би навіть так. Доброго ранку, Саш. Дякуємо за те, що прийшов до нас. І трішечки зараз зануримося разом з нашим гостем у світ магії та ілюзії. Саш, ну давай спочатку познайомимо тебе з глядачем. Розкажи, будь ласка, про себе. Хто ти і чому вирішив займатися ілюзією і магією? Так, дивись. Я ілюзіоніст, займаюся цим вже декілька років. Тобто працюю вже декілька років на святах, корпоративах, дитячих святах і такого роду. Займаюся мікромагією, тобто це що зараз буде фокуси з близького. І сценічна магія, це вже такі... З реквізитом. Так, з реквізитом, там крупні ілюзії. Ось такого плану. І ще дитяча магія. Це, ну, фокуси чим для дітей. Чим вони відрізняються від дорослих? Менш складні фокуси. Ага. Тобто вони такі максимально прості для уваги людей. Я зрозумів. Чому ти обрав саме таку спеціальність, ілюзіоніст? Чому там не співак, не ведучий, там, не знаю, не танцюрист? Чому саме ілюзія тебе привабила? Якщо чесно, це доволі така банальна історія, тому що мені перший фокус показав мій друг, і я хотів його розкрити. Коли я розкрив цей трюк, він показав мені ще один трюк. І так це все зав'язалося. Ми займалися, але він перестав займатися фокусом, а я пішов далі. Ось так і став я ілюзіоністом. Десь навчався? Як прийнято це казати, на западній магії. Тобто відеоматеріали, які продають ілюзіоністи, ми покупаємо їх і вивчаємо цей матеріал. А якісь є в нас в Україні, можливо, навчальні заклади, які навчають магію? Є три шляхи. Це перший шлях – ти самому вчишся. Другий шлях – це Київська естрадна академія. І третій шлях – це Міжнародна асоціація ілюзіоністів. Тобто навчитися можна. Я зрозумів. Головне бажання. Так. Скажи, будь ласка, де частіше доводиться виступати? Це перед дорослим глядачем чи все ж таки перед дітьми? Я б сказав, раз на раз не приходиться, тому що бувають такі сезони, що в тебе одні свята тільки дорослі, там дні народження, корпоративи, весілля, а бувають такі, ось недавно було, що цілий місяць був тільки дитячі свята. Скажи, будь ласка, які ілюзії найбільше викликають захоплення в людей? Ну, з якими предметами це пов'язано? В основному захоплення у людей викликає мікромагія, тобто такі, коли ти ведеш на мінімальній відстані, ти ведеш контакт із глядачем, тобто ти з ним спілкуєшся, як я з тобою, і це його повністю занурює в процес. А якщо на сцені, то це ось недавно, недавно почав працювати із трестями, то дуже вони себе зарекомендували. Так, ну що, почнемо. Найцікавіше, як то кажеться. Розпочнемо. Давай, що перше? Що перше? Давай спробуємо ми із таким реквізитом, як спонжик. Ага, кулька. Так, кулька. Перевір, будь ласка. Можна, так? Так, саме звичайно. Кулька. На камеру видно? Видно, да. Ось в мене є кулька. Ага. Ось так. Ось вона. Мак-мак-мак-мак. Ага. Добре. Так, давай покладемо. Це буде дівчинка, а це буде хлопчик. Так, я зараз будильник приберу, щоб не заважало. Як дівчинку називаємо? Ну, давай от як наших ведучих. Оце дівчинка, так? Так. Ну, Маша, а це Андрій. Так. Дивись, в мене буде Андрій, а ти бери Машу. Взяв. І дивись уважно. У мене вже буде Маша, а в тебе буде Андрій. Побачив, як вони помінялись? Дивись, іще раз покажу. Андрій буде у мене, Маша буде у тебе. Давай, руку. І так. У мене вже немає, а подивись, що в тебе буде. Все просто. Добре. Тобто в мене тепер Маша і Андрій.
Так. Ну дивись, ну, це добре, що третього спонжика не з'явилося. Це був простий фокус. Якщо чесно, от всі дорослі люди дуже полюбляють фокуси з грошима. Ага. Ось це самий улюблений трюк. А в мене гаманець залишився поза студією. Не хвилюйся, я підготувався. У мене є гривня. Ага. Почнемо з невеликої купюри. Будь ласка, перевірь купюру. Ну, звичайна гривня. Володимир Великий, Нацбанк. Так. Але я тобі хочу розказати таку... Так, підожди, вона не надірвана, не порізана, ну, не поклеєна. Чесно, справжня гривня так є. Добре, дивись. Діло в тому, що у ілюзіоністів є обмінний курс, який дуже хороший для них. Якщо взяти одну гривню і почати її складати так, як я зараз роблю, то можна зробити так, щоб вона була трішки більше, ніж 1 гривня. Якщо чесно, я люблю її перетворювати в 500 гривень. Це, ну, перевір, будь ласка. Ну, дуже класний курс. Дуже класно. Ну, мені, я вам скажу так, якби, ну, це курс краще, ніж в долара і євро. Так, підожди, вона справжня? Так, справжня. Блін, треба було тобі свою гривню дати, чесно. Я б свою з задоволенням. Дякую, Саша, дякую. Ні, ну, чесно, я вражений. І дійсно, справжня, не сувенір, нічого, так. Сковорода, тут Києво-Могилянка, все як потрібно. Якщо чесно, то всі ілюзіонисти дуже люблять сковороду. І так, дивись, не будемо відволікатися. У мене ось, ти, мабуть, замітив, що є колода карт. Є. Вибери, будь ласка, любу карту. Це покерні карти, так? 50 так, це дії. Покерні. Давай я зараз покажу, що вся колода. Ага, вся на місці. Справжня. Угу. Давай зараз я її перемішаю, щоб все було чесно. От я завжди хотів навчитися отак перемішувати роботи. Врум! І все, і перемішав. Не треба оце сидіти. Повір, цьому можна навчитися, було б тільки бажання. Да, ну, якихось 5 років. Да. І ти все навчився. Одну будь-яку карту. Будь-яку карту, вибирай, яку хочеш. Так? Я навіть очі заплющу, так, ось. Оп, можна мені на неї поглянути? Так, подивися. Так. А тобі не можна показувати? Якщо хочеш. Не в цьому суті. А, я зрозумів. Так, я побачив, як карту. Так, давай зараз і на карту. Я не дивлюся на цю карту. Добре. Твоя карта. Я її відправлю всередину колоди карт. Зараз ти покажу, що все чесно, щоб я тебе ніяк не обманював. Не твоя карта. Не твоя карта. Тобто все чесно. І так, дивись. У мене є ось така сіточка. Я зараз тобі покажу, для чого вона потрібна. Діло в тому, що в мене є... Так, я все позабираю, так, бо так, це щоб було видно. Заважає. Твоя так, шістка червова, не шістка моя. Шістка червова, не твоя карта. Дивись, це буде індикатором для твоєї карти. Угу. І так, дивись, шістка червова, угу. Видно, і дивись. Так? Так. Все чесно, перевір, будь ласка. І давай тепер зробимо так, щоб це все було на камеру видно. Як ти це зробив? І так, дивись, зараз я це все покажу. Діло в тому, що зараз 21 століття, так що тут у кожного смартфона є, ну, сканер відпечатку пальця. Ага. Називаємо так. І, будь ласка, приклади сюди пальчик. Так? Ейч, є. О, чудово. І твоя карта, вона вже буде зверху. Так, ага. Давай ще раз. Твоя карта йде сюди, прикладуй пальчик, так, і твоя карта, вона вже згу. Давай ще раз тобі покажу. Твоя дама йде всередину колоди. Тепер давай я прикладу, і вона вже буде згору. Так, ой, вибач, будь ласка. Не той палець. Так, да, просто вже вийшла. І так, тримай. Зараз дивись, ти як справжній інтелігентний ведучий, ти здивуєшся, а глядачі побачать секрет. І так, я буду отак, вибачу, буду ось так пролисувати. Скажи стоп. Давай. Стоп. Добре. Клади сюди даму. Угу, дама. Повертайся до сім'ї. Твоя дама. Да. Все чесно. Угу. Дивись, я даму положу в веєр. Угу. Задвинь, будь ласка. Угу. Добре. Ось така магія. Круто.
Так, ще щось тебе? Ні, я просто зараз в шоці. Скажи, будь ласка, якщо до колоди карт, ну, фокус з картами, це, мабуть, найрозповсюдженіша ілюзія, так, серед усіх ілюзій? Так, це найрозповсюдженіше, але я тобі скажу так. Самих фокусів з картами, їх декілька штук. Але варіацій цих фокусів, їх безліч, їх тисячі. Я так розумію, що, в принципі, ну, це найдоступніший реквізит для будь-якої людини – колода карт. Я б не сказав. Ну, в принципі, просто купити колоду карт може кожен. А от вже навчитися щось таке виробляти… Просто, знаєш, багато глядачів, яких пробували навчитися, вони вивчають один, максимум два фокуси, і їм цього з головою достатньо, тому що вони вже вважають, що вони круті ілюзіоністи. От, а деякі, які на… ну, наприклад, мене, їм одного фокусу дуже мало, і вони якраз ось починають далі вчитися. Це от ось так виходить в цю професію. З картами дійсно вразило. Що ще є цікавого? Я не впевнений, що це буде видно, але якщо ми спробуємо, давай спробуємо. Діло в тому, що в мене є невеличкий друг, його звуть Жора. Жора. Так, його звуть Жора. І перевір, будь ласка, монету. Це Жора. Звичайні 2 гривні. Гривня. Ярослав Мудрий. Так, звичайні 2 гривні. Ну, звичайні, ні, ну, це не фольга, ні, щось там інше, так. І діло в тому, що в мене є невеличкий друг, я після твого обмінного курсу, я зараз нічому вже не здивуюся. Повір, до мене доходить тільки частина цих грошей, більшу частину забирає він. І дивись, 5 копійок, не так, 5 копійок, і Жора, бери монетку. Тримай. А. Так, він вже… Жора забрав 2 гривні. Так, Жора забрав 2 гривні. Жора, ти не Жора, ти жадіна якась. Так, ну, прикольно. Можна я колоду просто подивлюся? Так, ну, перевір, будь ласка. Ні, ну, звичайнісінька колода, чесно. Я не бачу в ній щось особливого. До речі, от… колода карт магічна. Вона чимось відрізняється матеріалом, походженням від звичайних? Магічна? Тобто ця колода? Да. Вона відрізняється тільки тим, що вона більше для фокусів. Тобто це звичайна колода карт, якою можна грати. Тут немає десятирих тузів чи ще чогось. Це звичайна колода, але… якщо ти замітив, вона трішки на 50% із пластика і на 50% із картона. Тобто, щоб вона більш була гнучкою і витривалою. Ну, в принципі, так. Ну, звичайна покерна колода. Я такі бачив, такі зустрічав. Так, і повністю пластикові бачив. Так, Жора. Мені Жора тобі сподобався, треба буде. Мені б такого Жору. Ні, до речі, такого Жору буде корисно мати кондуктором. Так. В транспорті. Він буде бігати і збирати. Так, скажи, будь ласка, у кожного в своїй професії є якісь, скажімо так, орієнтири, кумири. Хто тобі подобається серед сучасних або ілюзіоністів, або серед тих, хто колись жив? В мене є ті кумири, які вже жили. Їх два. Це Ед Марло і Дай Вернон. Жодного не знаю, чесно. Це не для масового. Якось для людей більш звично, там, Гаррі Гудіні, там, всі знають. Гаррі Гудіні теж мій кумір, але я на нього трішки рівняюсь, але в основному я на цих кумірів, тому що Дай Вернон, він ще в таких роках, до 20 років він став професором із магії. А Ед Марло – це дуже крутий карточний ілюзіоніст. Тобто він багато технік придумав. І зараз половина технік, які використовуються з сучасними ілюзіоністами, їх придумав Ед Марло і Дай Верн. А серед, от, до речі, ти говориш про мікромагію, і дуже часто зараз по телеку ми можемо бачити там
там таких хлопців, там як Динамо, і ще там, які вони називають себе менталістами. От чим менталіка відрізняється від мікромагії? Менталіка, точніше, менталізм, він відрізняється тим, що людина просто імітує екстрасенсорні способності, можливості. Тому що, ну, прочитати думки майбутнє попередбачувати. Це, на мою думку, це неможливо, але це можна імітувати. Ага. Тобто нав'язати свій вибір. Маніпуляцію. Да, маніпуляцію. Ага. А от такі фокуси, як там, наприклад, я бачив, там пролазять рукою крізь скло, потім айфон в пляшку поміщають, причому не в пластикову, а в скляну. Ага, ну це вже реквізити. Просто більше. Мені цікаво, чи це реквізити, чи це все ж таки магія телебачення. Тому що, ну, такі фокуси нібито і на вулиці, де знімаються, але показують по телебаченню. Я не бачу вживу, щоб людина там могла айфон в пляшку запхати. Ну, це в основному на телебаченні чи на таких заходах, де можна підготуватися в основному. Тобто в основному всі гарні такі фокуси – це заслуга реквізиту гарного. Дивись, реквізит – це, як тобі сказати, 30% від успіху, а 70% – це вже твоє вміння ним користуватися і подача. Реквізит для магії. Кожен ілюзіоніст робить собі, чи є якийсь, знаєш, там от, я спілкувався з іншими там людьми, там представники професії фаєр-шоу, там ще хтось, то у них є цілі там магазини спеціальні, де можна придбати. Як в магії? Звісно, є. Є закордонні магазини, є в Україні декілька магазинів, але в основному багато ілюзіоністів, вони полюбляють самому зробити свій реквізит, ну, крім колоди карт. Тому що ти знаєш, які в нього плюси і мінуси, і ти вже його під себе робиш. Тобто він буде зручний для тебе, але якщо буде користуватися інший ілюзіоніст, то не факт, що буде він йому зручний. Ілюзії з тваринами проводив коли-небудь? Не пробував. Ще ні, але це в перспективі. Зрозумів. Ну що, давай далі поїдемо, трішечки поговорили. Давай. Ще хочеться подивитися магію. Давай, дивись. Зараз мені заздрять усі дітлахи Полтави, хто бачить. Тільки Полтави. Добре, дивись, перевір, будь ласка, телефон. Айфон. Так, айфон. І знаєш, як перевірити? Саша Трофіменко прийшов на телеканал «Центральний» похизуватися своїм айфоном. Ні. Просто дивися. Діло в тому, що у ілюзіоністів є така функція в телефоні. Якщо відкрити камеру, ось, давай-ка без камери, і так. Справжній телефон, тобто він працює. І дивись, якщо спробувати і зробити так, щоб... Так, да. Перевір. Тобто, самий звичайний платок. А де дірка? А її вже немає. А з планшетом можеш таке зробити? З планшетом? Да. Ви, але ні. Ні, не можу зробити. Занадто великий. Занадто великий. Гаразд. Хай ще тобі кажу. Я тобі скажу більше, я б тобі планшети не дав, бо він студійний, він не мій. Ну дивись, у мене дуже крутий фокус з зникненням планшету, і він проявляється в мене вдома. А, так. Супер. Ну, у нас на мотелі хлопці вміють такі фокуси робити. Так, да, там багато ілюзіоністів. Добре. Вибери любу карту, яка тобі більш подобається, так? Угу. Так, підожди. О, ось. Добре, бери карту цю, покажи телеглядачам. Угу. Добре. Я буду отак... Листати карти, скажу стоп, добре? Давай. Стоп. Було дуже швидко. Давай на рахунок три. Ти швидше, я... Точніше, ти швидше, я помідніше. І так, давай. Раз, два, три. Ага, зловив. Давай. Стоп. Добре. Клади сюди карту. І так, ще раз покажу, що твоя карта, ось вона. Я її покладу всередину колоди, щоб всі бачили, я буду це робити максимально відверто. Так? Твоя карта йде всередину колоди карт. Тобто, іще раз покажу, що її немає ні зверху, ні знизу. Тобто, все чесно. І дивись, у кожного ілюзіоніста є свій індикатор карти. В минулому фокусі це була шістка червова. Зараз це...
Три копійки. Ага. І так, дивись, трійку я покладу сюди, вона буде тут лежати у всіх. Я буду отак просто скажу стоп. Добре, ага. Давай. Тільки повторюсь, що цей трюк може не вийти, тому що він дуже складний. Давай. Ага. Стоп. І так, я повністю впевнений, що це твоя карта. Вгадав? Ой, вибач, це твоя карта. Ні? Знаєш, буває таке, що трюк не виходить, але завжди є план Б. Я ж не доторгувався? Ні. Перевір, будь ласка. Якщо чесно, я дуже хвилююся, тому що цей трюк я покажу. Я зараз просто сам не буду дивитися, глядачеві покажу. Не твоя карта? Моя. Добре. Клас. Добре. І дивись. Якщо чесно, от цей король піковий, з нього можна іще раз зробити тройку пік і показувати фокус заново. Бачиш? Все просто. Нічого не зрозумів взагалі. Так, принцип, це все? Вибач. Просто буває так, що під час магії в мене різні предмети появляються в роті. І так, дивись. Перевір, будь ласка. Ой, це щось. Монетку. Це американська монетка. United States. Half. Півдолара. Півдолара, так. Є така монета в Америці, так? Да? Так, є така монета. Півдолара, так. Добре. Звичайні півдолара. Да, дивись. Це дуже, дуже популярна монета в Україні. Дивись, я буду так перекидувати, і це є така можливість. Це є монетки, вона може становитись дуже маленькою. Ось вона дуже маленька. Ну дивись, якщо її зробити трішки побільше, буде краще. Умієш робити ось так? Давай. Я буду класти сюди, ти. Ага. Давай. Монетка, іди сюди. І так, дивись. Її немає. Угу. Ось. А тепер я. І ще раз покажу. Дивись, я монетку буду класти сюди, я буду намагатися її втерти в колоду карт. Ага. І так. Давай. По моїй команді. Угу. Добре? Давай. Просто знову буває, що так. У мене просто алергія на монети. Мені б таку алергію, щоб в мене в роті з'являлися по півдолара що 5 хвилин. В принципі, можна і не працювати. Так, Саш, все, да? Так. Фух, в мене надлишок магії тепер в організму з'явився. Саш, ну що ж, ну і останнє буде не запитання, такий невеличкий коротенький бліц, до якого ти не готувався. Ось давай. Так, будемо також тобі сюрпризи підкидати. Саш, швидесенько, правила бліцу відповідаєш одразу, не замислюючись. Перше питання, що ти ціниш в чоловіках? В чоловіках чесність і надійність. Що ти цінуєш в жінках? Відвертість і надійність. Угу. Що тобі, не так, невірно поставлене питання, яка риса характеру тобі заважає? Заважає? Лінність. Ліньки є, да, так? Трішечки. Яка риса характеру є найсильнішою в тобі? Відвертість. І останнє питання. Якби ти опинився перед Богом, що б ти в нього попросив? Ще одне життя. Добре, ну що ж, Саш, дякуємо тобі. Наостанок можеш звернутися до наших телеглядачів і побажати щось, ну, що в тебе на душі лежить. В яку камеру дивитись? Ось сюди, до телеглядачів телеканалу «Центральний». Шановні телеглядачі, бажаю вам, щоб в вашому житті було побільше магії і ви в неї вірили. Дякую. Дякуємо тобі, Саш. Ну, дійсно круто. Не знаю, ну, я досі під враженням, я не знаю, ще скільки я буду відходити від цього. Ну, це дійсно вражає, тому що коли дивишся ілюзію там по телевізору або зі сцени, це одне. А коли, як ти казав, мікромагія, да, коли це відбувається перед тобою на твоїх очах, спритність рук, ніякого шахрайства, це дійсно вражає.